Вітаю, дорогі підписники та гості каналу. Продовжуємо шити наш комплект. Сьогодні друга частина. Пропоную пошити разом капор або відкритий капелюшок-бонет. Нам потрібно заздалегідь взяти стрічку тканини, щоб зробити внутрішній козирок капора. Ширина стрічки дорівнює ширині козирка, а довжина приблизно втричі більша. Вгорі та внизу прокладаємо строчки для призбирання. Як зробити призбирання, можна подивитися тут. Потім сильно стягуємо, скручуємо, змочуємо і в такому стані залишаємо до висихання. Викрійку також взяла з інтернету. Позначаємо середину, фіксуємо. З основної тканини вирізаємо одну деталь козирка з припусками на шви. Із дуже щільного клеєвого флізеліну вирізаємо дві деталі. Без припусків на шви. Також вирізаю одну деталь підкладки для внутрішньої призібраної частини козирка з припусками на шви. До виворітного боку деталей козирка прикладаємо флізелін. Зверніть увагу на припуски на шви. Припрасовуємо. Формуємо нижню частину козирка. Беремо заздалегідь підготовлену смужку. Розтягуємо верхній і нижній краї до потрібного розміру. Рівномірно розподіляємо призбирання. Прикріплюємо до флізелінової підкладки. Фіксуємо по нижньому краю. А потім по верхньому. Викроюємо по одній деталі умовної тулі капелюшка. Вирізаємо з припусками на шви. І якщо плануєте закритий капелюшок-бонет, тулью також краще проклеїти флізеліном. У цьому капелюшку я цього не роблю, оскільки він відкритий і денця немає. Відмічаємо середину. Прикріплюємо внутрішню частину козирка до внутрішньої частини тулі. Фіксуємо середину. Рухаємося від середини до країв в обидва боки. Прострочуємо. Зверніть увагу, верхні кутики залишилися вільними. Просто зрізаємо все зайве. Якщо ви плануєте якийсь декор, то його можна або вшити в шов, розмістивши між лицьовими сторонами деталей, або нашити зверху на шов за бажанням на цьому етапі. Підсікаємо і прибираємо нитки, за допомогою яких робили призбирання. Мій декор – це стрічка. Я заздалегідь проклала строчку для призбирання. І тепер фіксую стрічку на тканині.
Прифіксували. Пристрочили. Підсікаємо і прибираємо нитки, за допомогою яких робили призбирання. Оскільки декор я вигадувала вже в процесі роботи, то вирішила зшити верхню і нижню частини козирка на цьому етапі. Хоча це не зовсім правильно. Щоб стрічка не заважала і не потрапила в шов, шпильками фіксую її донизу. Скріплюємо верхню і нижню частину козирка. Хоча варто спочатку зробити декор тулі. Потім пришити її до зовнішньої частини козирка. І після цього зшити між собою вже задекоровані частини верхньої і нижньої частини капора. Прифіксували. Пристрочили. Зрізаємо все зайве. Робимо насічки. Через порушення порядку зшивання залишила краї не зшитими, щоб потім пришити тулью. Мережево можна було б вшити в шов, розмістивши його між лицьовими частинами козирка. Але моє мережево шириною близько 1 см, тому я вирішила нашити його зверху. Призбираємо. Фіксуємо. Пристрочили. Нарешті, тулья. Застрочуємо виточки. Нашиваємо широку призібрану стрічку. Поверх стрічки пришиваємо зав'язки. Під стрічку пришиваємо мережево. Пришиваємо тулью до козирка. Фіксуємо середину. Просуваємося в обидва боки. Зафіксували. Прострочуємо. Зшиваємо бічні краї. Зшиваємо низ. Тут є кілька варіантів. 1. Залишити один бік незашитим. Зшити низ, вивернути. Бік зашитий потайним швом. 2. Залишити отвір знизу, через нього вивернути.
Отвір зашитий потайним швом. Я обрала третій варіант. Підігнула краї всередину. Зафіксувала. Зшити якнайближче до краю, але наклала заздалегідь призібране мережево. І зшила все по самому краю разом. Ось такий капелюшок у мене вийшов. Порадьте, чи варто було додати мережево ще тут? Напишіть, чи все було зрозуміло. Якщо сподобалось, підтримайте мене лайком. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.